Вітаю вас, це новини на телеканалі «Погляд», в студії я, Діана Набокова, і про головні новини Київщини прямо зараз. Пішов під землю. У Гостомелі на дитячому майданчику стався обвал. Виявилось, раніше на тому місці стояв каналізаційний колектор. Чому майданчик встановили на аварійній ділянці та хто має подбати про його безпеку, дізнавались наші журналісти. Провалля глибиною в 3 метри утворилося вночі. Вдень обвал міг би призвести до трагедії. На цьому майданчику щодня граються діти. Хоч місцеві знають, це місце небезпечне. На цьому місці був давно вже старий каналізаційний колектор, яким перестали користуватись. І от там утворилися пустоти, очевидно, і провалилась земля. Тут коли-то стояв туалет, і стікали води всі сюди, води, фекалії, все було тут. Тут дуже великий басейн, він прямо доходить аж сюди. Тут був великий обвал. В тому році обвалилося весною, після зими, в цій весною опять. Пару років назад обвалилась наша сусідка. Разом з тим встановити на місці старого колектора дитячий майданчик – ідея самих місцевих жителів. 7 років тому звернулися з таким проханням до депутата округу Олега Поповичука. Він ініціативу підтримав, за свої гроші встановив майданчик і передав його на баланс комунального підприємства селища. Я думаю, що тут хай займається офіційно ЖЕК, бо це їхній баланс утримувач вони є. Хай вони дивляться, хай передроблять саму ситуацію, яка розклалася. А по-друге, це місце визначено було громадою під майданчик дитячий, який зараз є. Головний комунальник Гостомеля Віталій Пустувало підтверджує, зараз майданчик у них на балансі. Але вважає, за технікою безпеки ставити гойдалки та пісочницю тут не можна було. Самовольно розмістили його люди, він же не містом розміщений. А там раніше була споруда, якась городський туалет, або щось таке, резервуар там був. І він там з року в рік провалюється. Тобто це не те, що там город, виноват, або служби якісь. Ми все справимо. Місце обвалу проінспектувала комісія селищної ради. Вирішили тимчасово обмежити доступ до дитячого майданчика, щоб ліквідувати аварійну ситуацію. Чим будете ями просто засипати, скажіть? Строїтельним мусором, по технології, з землею і піском. І більше не провалиться? Будемо дивитися, наблюдати, тому що земля має таку властивість, вона трохи просідає. Також селищна рада планує разом з фахівцями провести експертизу стану ділянки під майданчиком та дати оцінку щодо її безпеки. Шматок бетонної стіни з керамічною плиткою впав на голову першокласнику у школі села Музичі Київської області. Це сталося, коли школярі виходили зі шкільної їдальні. 6-річного хлопчика одразу госпіталізували. На рану довелося накласти 22 шва. У батьківському комітеті питання про аварійність плитки піднімали буквально тиждень тому, але дирекція школи на це ніяк не відреагувала. Щоб убезпечити інших дітей, аварійну плитку зняли зі стіни. Батьки звернулися в поліцію і вимагають покарати винних. Зараз ми будемо з'ясовувати, як це трапилось остаточно. Ми будемо звертатись до суду для того, щоб він нам надав дозвіл на вилучення документації, на підставі якій було зроблено цей ремонт. На місці після падіння цієї плитки працювали експерти, які вилучали зразки суміші, на які вона була покладена. Будуть проведені відповідні аналізи цієї суміші, які нам покажуть, чи відповідала вона тим стандартам і нормам, які існують в державі, чи, можливо, щось було там інше. Поліція вже відкрила кримінальне провадження. Смертельна аварія сталася 3 квітня на виїзді із села Красилівка Броварського району. У ДТП загинуло 2 жінки, ще 2 чоловіків зараз в реанімації. За словами очевидців, водій однієї з машин не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. На місці аварії працювали працівники поліції та швидка допомога. 3-й місяць громада селища Клавдієво-Тарасове відстоює своє право на вибір. У лютому вони мали вирішити, до кого приєднатися – до Бучі, Бородянки чи Микуличів. Але на громадських слуханнях отримали від селищного голови бюлетені лише з одним варіантом вибору – за чи проти Микуличів. Тепер це рішення громада Клавдієво-Тарасове оскаржує в суді. Люди прийшли налаштовані з правом вибору. І коли в такий цинічний спосіб
кажуть, позбавляють і кажуть, що буде так. Жителі Клавдієво Тарасове прийшли шукати справедливості у Київський окружний адміністративний суд. Вимагають скасувати рішення громадських слухань про приєднання до Микуличів, бо вважають, що їх незаконно позбавили права вибору. Ми оскаржуємо рішення, тому що незаконно було внесено зміни, безпідставно, взагалі не враховуючи думку територіальної громади, яка є. Крім того, слід зазначити, що саме громадське обговорення проходило з численними порушеннями за присутності незрозумілих осіб якогось там спортивної зовнішності з умови психологічного тиску. Голосування проводилося на підроблених картках. Відповідачем мав бути селищний голова Михайло Скиба. Проте на засідання він не з'явився. Замість нього приїхав його адвокат. Заперечення на один позов у справі є, що згідно закону України про добровільне об'єднання громад 2015 року містить чіткий припис про те, що добровільно тільки вони є суміжні границі селища, міста чи села. Але до цього часу ще сам статус, наскільки мені відомо, не затверджений. Чи дійсно вже підтверджений статус об'єднаної Бучанської громади, мені невідомо, можуть сказати представник третьої особи. Представники Бучанської міської ради з цим твердженням не згодні. Пояснюють, їхня територіальна громада все ж межує з Клавдієво-Тарасове, тому у виборчому бюлетені мали бути. Хочу звернути увагу, що Клавдієво-Тарасівська селищна рада, селищний голова невірно трактують норми законодавства. Стаття закону говорить, що перспективний план потрібен уже тоді, на етапі прийняття фінального рішення про приєднання. Бобинецька селищна рада надала згоду відповідно на приєднання до Бучанської ОТГ, пройшовши всю необхідну процедуру. Відповідно, в даному випадку в законі чітко прописано, що приєднання відбувається виключно добровільно. Слухання тривало близько 2 годин, але суддя вирішила взяти ще час на вивчення матеріалів справи, тож засідання перенесли на іншу дату. Наступне судове засідання призначається на 19 квітня. Нагадаємо, в лютому місяці у Клавдієво-Тарасове пройшли громадські слухання. На зборах мали вирішити, до якої територіальної громади приєднатися – Бучанської, Микулицької чи Бородянської. Проте селищний голова Михайло Скиба за день до слухань змінив розпорядження. Люди розділилися на 2 табори. Одні голосували за об'єднання з Микуличами, інші взагалі відмовились голосувати. Вирішили оскаржити дії місцевої влади. Тепер чекають на рішення суду. Корупції бій. У Вишгороді свій офіс готується відкрити громадська організація «Стоп корупції». Сьогодні засновник проекту, військовий кореспондент Роман Бочкала провів тут установчі збори. На них представив кандидата на посаду голови нового осередку Станіслава. Той розповів, разом з командою будуть активно боротися з корупційними схемами місцевих чиновників. Уже достатньо довгое время работает в Украине система Прозоро. И мы считаем, что Вышгород должен проводить все вот эти вот тендера, аукционы через Прозоро по открытой системе, когда каждый человек, который имеет доступ в интернет, можно было проследить, куда уходят налоги. Мы не є закрытым акционерным товариством. Мы запрошуем всех бажаючих долучатися до наших лав. Членом громадської організації «Стоп корупції» може стати будь-який доброчесний громадянин. У нас також є гаряча лінія, номер телефону зазначений на нашому сайті, в нашому фейсбуці, в нашій телевізійній програмі. Будь-хто може подзвонити та, як мінімум, отримати правову допомогу. У новому офісі «Стопкор» будуть працювати 3 активісти. Долучитися до них зможе кожен бажаючий. Офіційно осередок громадської організації «Стоп корупції» планують відкрити всередині квітня. До Міжнародного дня польоту людини в космос Ірпінську міську раду перетворили на кінозал. Жителям показали фільм про видатного авіаконструктора Олега Антонова. Ініціатором кінопоказу став військовий авіатор Михайло Чмихов. Свого часу він брав участь в бойових діях у Республіці Мозамбік та Південній Африці. Згодом став інструктором військових пілотів. Вважає, місцева молодь має більше знати про розвиток авіації в Україні, адже саме тут почався її розвиток. Гостомель – це центр, як говориться, серце авіаційної України. Тут знаходиться льотно-испытательна доводчицька база заводу Антонова. Це все тут, на нашій Ірпінській гостомельській землі.
Мішаєва почали вирощувати енергетичну вербу. З цього дерева можна робити біопаливо, екологічний замінник бензину та газу. Експеримент з вирощування енергетичної верби розпочали студенти та викладачі Мішаєвського агротехнічного коледжу. Вважають за впровадженням енергоефективних культур і технологій майбутнє. На сьогодні це все. Побачимось у наступному випуску.